Побачити двобої на списах, постріляти з лука і скуштувати наїдків для лицарів можна на щорічному фестивалі поблизу містечка Деспотац у Сербії. Його відвідують шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. Тож, які вони сучасні звитяжці, розповість Анна Філь. Щосерпня фестиваль під стінами середньовічного монастиря Манасія збирає сотні шанувальників давнини. Честь, гідність, шляхетність, повага до традицій та позитивна енергетика – усе є на цьому святі. Сюди з'їжджаються шляхетні лицарі з усієї Європи. Дехто похизуватися обладунками, на якісну збрую заощаджують роками. Та головне прагнення – відчути бойовий дух справжніх поєдинків. Правила жорсткі. Гамселити суперника можна як завгодно. Головне – не зачіпати незахищених частин тіла. Тому по медичну допомогу тут звертаються часто. Молимо екіпу хитне помочі на дочі до рінга. Та зла ніхто не тримає. Об'єднує учасників шана до спільного минулого. Ми віримо, що аби рухатися в майбутнє, потрібно знати своє минуле. Тому ми вивчаємо своє коріння, намагаємося поєднати історію із сьогоденням. Забуваємо про давні суперечки і знайомимося з новими людьми. Подивитися на звитяжців збираються десятки тисяч глядачів. Їм теж пропонують зануритися в середньовічну атмосферу, заночувати в наметовому таборі, спробувати себе в стрільбі з лука та метанні списів. І скуштувати запашного смаженого м'яса просто з багаття. Головне на фестивалі – це можливість відчути на собі життя своїх предків, ознайомитися із середньовічними ремеслами, архітектурою. Йдеться про 13-14 століття. Таке дійство проводять лише вп'яте. Торік фестиваль тривав 2 дні, цьогоріч уже 4, адже гостей та охочих узяти участь чимало. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.